Народження легенди та італійське зухвальство. Історія автомобіля, який ми знаємо сьогодні як королеву ралі, починалася зовсім не з гучних перемог, а з потреби італійського бренду Lancia вижити у світі, де правила гри диктували швидкість та повний привід. Кінець 70-х років ХХ століття був часом експериментів. Lancia Delta спочатку задумувалася як компактний сімейний хетчбек преміум-класу. Дизайн кузова малював сам Джорджето Джуджаро, і в 1979 році світ побачив елегантну, але досить стриману машину. Хто б міг подумати, що цей квадратний силует згодом стане обличчям агресії та домінування на світових трасах. Справжній поворот не туди, або, навпаки, у правильний бік, стався, коли Міжнародна автомобільна федерація закрила шалену і небезпечну групу Бі. Lancia залишилася зі своєю задньопривідною моделлю 037 та монструозною Delta S4, які раптом стали історією. Інженерам потрібно було терміново створити щось нове для групи А, і саме тут на сцену виходить концепція поєднання турбонаддуву та системи повного приводу в цивільному кузові. Італійці пішли ва-банк. Вони взяли звичайну Дельту і почали впихати в неї технології, які на той час здавалися космічними. Перша версія HEF Turbo мала лише передній привід, але справжня магія почалася з появою системи 4WD. Це не був просто привід на всі колеса для того, щоб виїхати зі снігу біля будинку. Це була складна інженерна конструкція з міжосьовим диференціалом Ferguson, який розподіляв крутний момент у співвідношенні 65/35 на користь задньої осі. Це робило машину слухняною, але з легким задньопривідним характером, що дозволяло пілотам буквально вгвинчувати автомобіль у круті повороти. Під капотом билося серце об'ємом 2,0 літра з 8 клапанами. На перших етапах воно видавало 165 кінських сил. Здається, небагато за сучасними мірками, але вага машини та ідеальне налаштування трансмісії робили її нестримною. Lancia Delta Integrale не просто їхала, вона вгризалася в гравій, асфальт та багнюку, не залишаючи шансів конкурентам. Це був початок ери, де червоний колір італійських болідів став символом неминучої поразки для всіх інших заводських команд. Еволюція 16 клапанів та технічний тріумф. Після перших успіхів у 1988 році італійські інженери зрозуміли, що конкуренти не збираються здаватися без бою. Щоб залишатися на вершині, Lancia мала зробити крок уперед. Так з'явилася легендарна версія Integrale 16V. Головною зміною стала нова головка блоку циліндрів з 4 клапанами на циліндр. Це дозволило двигуну дихати на повні груди. Потужність зросла до 200 кінських сил, а максимальна швидкість перевалила за 220 км на годину. Але цифри на папері – це лише половина справи. Справжня революція відбулася в розподілі потужності. Інженери переналаштували міжосьовий диференціал, змінивши пропорцію на 47% на передню вісь і 53% на задню. Це зробило машину ще більш агресивною в поворотах, дозволяючи пілотам проходити шпильки в керованому заносі, не втрачаючи дорогоцінних часток секунди. Для охолодження нового потужного мотора на капоті з'явилися характерні горби та додаткові прорізи, які згодом стали візитною карткою моделі. Кожен елемент кузова тепер працював на результат, розширені колісні арки вміщували ширшу гуму, а нове щеплення могло витримувати колосальні навантаження під час стартів на гравії. Саме в цей період Lancia Delta почала приносити перемогу за перемогою. Команда Martini Racing стала справжнім жахом для суперників. Уявіть собі, 6 років поспіль, з 1987 по 1992 рік, Lancia забирала Кубок конструкторів у світовому чемпіонаті з ралі. Це абсолютний рекорд, який досі ніхто не зміг перевершити. За кермом сиділи такі титани, як Юха Канкунен та Мікі Біазіон. Вони казали, що Дельта відчувається як продовження рук і ніг водія. Вона була неймовірно жорсткою, галасливою, але феноменально точною. Унікальним фактом є те, що італійці використовували систему впорскування води для охолодження інтеркулера.
Це дозволяло підтримувати стабільну потужність турбіни навіть у пекельну спеку під час ралі-сафарі. Поки машини конкурентів перегрівалися і втрачали темп, Дельта летіла вперед, здіймаючи хмари пилу. Це був ідеальний симбіоз механіки та пристрасті. Кожен гвинтик у цій машині був заточений під одну мету – перемагати будь-якою ціною. Lancia не просто брала участь у гонках, вона диктувала моду на те, яким має бути справжній спортивний автомобіль з повним приводом. Еволюція Дельта Ево та народження Дельтони. На початку 90-х років здавалося, що Lancia досягла стелі. Але італійці вирішили піти ще далі. Так з'явилася модель, яку фанати з любов'ю називають Дельтоне. Офіційна назва – Delta HF Integrale Evoluzione 1. Це був справжній бодібілдер у світі автомобілів. Колія стала ще ширшою, а колісні арки роздулися настільки, що машина почала нагадувати розлюченого бика, готового до стрибка. Передні фари тепер були подвійними та круглими, що додало морді автомобіля впізнаваного хижого погляду. Але головна магія ховалася під капотом і в підвісці. Інженери повністю переробили передні стійки Макферсон, зробивши їх міцнішими для божевільних стрибків на ралійних допах. Потужність двигуна піднялася до 210 кінських сил. Проте найважливішим було те, як ця потужність реалізовувалася. Нова вихлопна система з однією великою трубою діаметром 65 мм створювала той самий неповторний звук турбованого мотора Lancia, який неможливо сплутати ні з чим іншим. У 1993 році вийшла фінальна версія – Evo 2. Вона отримала систему впорскування палива Marelli з електронним керуванням та нову турбіну Garrett T03 з водяним охолодженням. Потужність зросла до 215 кінських сил, а крутний момент став доступним на нижчих обертах. Це була ідеальна машина для гірських серпантинів. Lancia в цей час уже офіційно пішла з ралі, але Еволюціоне продовжувала збирати кубки в руках приватних команд. Цікавий факт, Еволюціоне 2 ніколи не випускалася для гонок заводською командою, вона була створена як подарунок фанатам та колекціонерам. Кожне сидіння всередині було справжнім ковшем від компанії Recaro, обтягнутим алькантарою. Сьогодні ці машини коштують неймовірних грошей, іноді ціна за ідеальний екземпляр перевищує $200 000. Дельтоне стала останньою справжньою італійською ралійною легендою, яка поєднала в собі грубу силу та неймовірну елегантність. Вона була настільки швидкою на вузьких дорогах, що навіть сучасні суперкари часто не можуть наздогнати цю квадратну королеву 90-х. Занепад імперії та вічна спадщина корони. Чому ж така досконала машина, як Lancia Delta Integrale, зникла з ралійних трас на піку своєї слави? Відповідь криється в економіці та зміні стратегії концерну Fiat, якому належав бренд. У 1992 році, здобувши 6-й поспіль титул чемпіона світу, компанія оголосила про вихід з ралі. Це був шок для всього світу. Італійці пішли непереможеними, залишивши після себе порожнечу, яку намагалися заповнити Toyota, Subaru та Mitsubishi. Але ніхто з них не зміг повторити таку тривалу серію перемог в одному кузові. Секрет успіху Lancia був у тому, як вони працювали з розподілом ваги. Двигун був зміщений максимально вперед, що давало неймовірний зацеп на старті. А система повного приводу з віскомуфтою Ferguson працювала настільки плавно, що водій не відчував моменту перекидання моменту між осями. Це була механічна досконалість без зайвої електроніки, яка сьогодні здається справжнім мистецтвом. Навіть через 30 років професійні гонщики кажуть, що зворотний зв'язок на кермі Дельти – це еталон, до якого прагнуть сучасні інженери. Мало хто знає, але для італійського ринку випускалися спеціальні серії, як от Martini 6 або Giorno F Giallo. Ці машини мали унікальні кольори та обробку салону, і сьогодні вони є найбажанішими об'єктами для колекціонерів. Навіть звичайні запчастини для інтеграли зараз коштують ціле багатство, адже кузовні панелі та елементи трансмісії були унікальними саме для цієї моделі. Це машина, яка вимагає уваги,
грошей та справжньої любові, але натомість вона дарує емоції, які не може дати жоден сучасний електромобіль. Lancia Delta Integrale назавжди залишиться ралійною королевою. Вона була грубою, квадратною, неймовірно складною в обслуговуванні, але вона мала душу. Вона навчила світ, що сімейний хетчбек може принижувати суперкари на звивистих дорогах. Це історія про те, як пристрасть італійських інженерів перемогла логіку та бюджет. Сьогодні, коли ми бачимо ці розширені арки та чуємо свист турбіни, ми розуміємо, це не просто автомобіль. Це пам'ятник епосі, коли перемагав той, хто не боявся бути найшвидшим у найнебезпечніших умовах.